Всім привіт, Це канал Залізні Магістралі. Мене звати Олег Васильов. Говоримо про останні події в галузі залізничного і рейкового міського транспорту України. Головні теми цього огляду від початку березня сталося дві пожежі на локомотивах Укрзалізниці. Пасажирська компанія ввела у додатку з продажу квитків функцію автовикупу. Доля будівництва метро на виноградар у Києві вирішиться після конкурсу з пошуку нового підрядника. Цього місяця підрозділи ДСНС двічі ліквідовували загорання в електровозах, що виконували рейси із вантажними потягами. В обох випадках все минулося без суттєвих збитків. Принаймні, інфраструктура залізниці не постраждала. ДСНС України в Київській області повідомило, що 4 березня близько 18-ї години біля платформи Гливаха сталося загорання в електровозі. Осередок займання виник у машинному відділенні локомотива, що рухався з вантажним потягом. До місця події було направлено чергові карули з Гливахи, Василькова та Віта поштової. Пожежу ліквідували о 18.40. На місці працювало 20 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Інша подія сталася 9 березня у роздільнянському районі Одещини на одній з залізничних станцій. ДСНС повідомило, що рятувальники ліквідували загорання в машинному відділенні електровозу вантажного потягу. Майже три години знадобилося вогнеборцям для повної ліквідації пожежі. Залучались шість одиниць техніки та 33 рятувальника ДСНС Одещини та одна одиниця техніки місцевої пожежної команди села Виноградар. Далі про пасажирські перевезення. Якщо ви маєте квиток на потяг, то не думайте, що одразу зможете зайняти своє місце. Іноді трапляються випадки, коли провідники вагонів вірять у різні забобони і чекають, поки до вагону першим зайде пасажир-чоловік. Відповідно, жінки в свою чергу вимушені стояти на платформі в очікуванні першого пасажира-чоловіка. Таку історію розповіла Ірина Бобик. 5 березня вона мала сісти у Львові у потяг номер 128 Львів Запоріжжя. Під час посадки провідник Петро Ковбасюк відмовився пускати пасажирок у вагон, аргументуючи, що першим має зайти чоловік-пасажир. Лише мої аргументи, що я діючи військовослужбовиця, подіяли, і він, зрештою, пропустив нас у вагон. Йдеться в дописі. Принагідно, Ірина Бобик звернулася до Укрзалізниці з проханням провести відповідний інструктаж з провідниками про недопустимість проявів сексизму на робочому місці. Компанія у свою чергу відповіла на допис. Ми постійно працюємо над підвищенням кваліфікації наших провідників, щоб забезпечити нашим пасажирам приємну та комфортну подорож. Ми обов'язково привернемо їхню увагу до поточної ситуації та проведемо процес перевиховання, щоб уникнути подібних проблем у майбутньому. Проте у коментарях з'явилися відгуки інших пасажирів, які розповіли про подібні випадки. Так, 2 березня під час посадки до потягу Одеса Чернівці провідник також не пускав до вагону жінок, поки першим не зайде пасажир. Чоловік Оксана Швець пише, що цей випадок стався з її матір'ю, яка через забубони провідника вимушена була стояти на холоді та застудилася. Враховуючи системність таких випадків, пасажири задаються питанням, чи подія на працівників обіцяне укрзалізницею перевиховання. Додам, що один з варіантів оперативного реагування на подібні ситуації це звернення до начальника поїзда або на гарячу лінію укрзалізниці. Якщо такі інциденти будуть фіксуватися у базі даних, то принаймні компанія зможе вивести певну статистику і розуміти масштаб проблеми та рівень кваліфікації працівників. Тим часом онлайн-сервіс продажу квитків доповнили корисною функцією автовикупу. Тобто пасажир, який не знайшов потрібного місця в поїзді або квитки відсутні зовсім в продажу, може залишити запит. Якщо у базі з'явиться вільне місце, то система сама викупить квиток. Укрзалізниця повідомила, що наразі тестує нову опцію, а доступ до неї матимуть користувачі, які пройшли верифікацію через ДІЄПідпис. Послуга надається за такими критеріями. Моніторинг на поїзди, які вже у продажу, з можливістю відстежувати наявність конкретних місць, моніторинг на напрямки, з можливістю відстежувати появу у продажу поїздів між обраними містами. У випадку моніторингу конкретного поїзда також можливо увімкнути функцію автоматичної купівлі квитків. Пише Укрзалізниця. Для цього треба ввести дані пасажирів та оплатити замовлення. При активації функції одразу відбуватиметься зняття коштів. А у випадку, якщо моніторинг, моніторинг буде скасований, або потрібні квитки не знайдуться, кошти повернуться на карту автоматично. Якщо у вашому додатку така опція активна, то інтерфейс виглядатиме наступним чином. На сторінці пошуку з'явиться пропозиція сповіщення на випадок, якщо квитки надійдуть у продаж. Потім потрібно буде налаштувати параметри замовлення та увімкнути функцію автовикупу. Проведення подібної опції розмови точилися давно, адже до дати відправлення того чи іншого потяга, квитки з різних причин повертаються до бази. Тепер їх можна буде придбати завдяки функції автовикупу. В той же час користувачі пишуть про те, що новація має допомагати у виключних випадках. А не бути базовою послугою, так Йоханес Вамберг андерсен пише, що потрібно більше потягів, а не оптимізація продажу квитків. Від залізниці переходжу до теми метрополітену. Нагадаю, що окрім гарячої теми щодо аварії тунелю на синій лінії, в Києві є ще одна не менш важлива ділянка це незавершений проєкт розширення Серецько-Печерської лінії від станції Серець до Виноградря. Цими днями стало відомо, що Київ оголосить новий тендер на будівництво двох перегонів і двох станцій метро. Про це заявив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, найближчим часом буде проведений тендер, в якому братимуть участь компанії, що зможуть взяти на себе відповідні зобов'язання. Він розповів, що одна з великих компаній, яка будувала всі станції метрополітену в Києві, є не комунальною, а приватною. Нагадаю, що будівництво нової ділянки метро від станції Серець у бік майбутньої станції Варшавська загальмувалося у 2020 році, коли було оголошено карантин. Згодом компанія «Київметробуд» втратила темпи будівництва через фінансові проблеми та відтік кадрів. Далі підприємство стало фігурантом кримінальної справи щодо нецільового використання коштів, одержаних для будівництва метро. У підсумку комунальне підприємство Київський метрополітен розірвало угоду з «Київметробудом» та заявило, що потрібно оголошувати новий тендер. Сьогодні є лише один тунель, збудований від серця до монтажної камери біля вулиці Північно-Серецької. По вулиці Межовій на окремих ділянках проведено виймання ґрунту для спорудження перегінних тунелів відкритим способом. Дякую всім глядачам, хто надсилає транспортні новини. Якщо у вас є цікаві повідомлення на залізничну тематику, надсилайте свої меседжі за контактами, що я в описі цього відео. І також нагадаю глядачам про те, що канал Залізні Магістралі потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відеосюжетом. Також буду вдячний за підписку на канал і підтримати фінансово цей ресурс, ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі відео. І також нагадаю про те, щоб ви не забували підтримувати і Збройні сили України. В описі цього сюжету є реквізити для перерахування ваших пожертв всім глядачам. Це непростий час. Бажаю витримки та мужності. Україна переможе.